Шановні журналісти, давайте я підведу підсумки. Є нормальна новина, добре, є не дуже. Не дуже добре, тому що зараз те, що я бачу, зараз тут виходять якісь розбірки між людьми, між мером, між службою безпеки і між науковцями. Хтось не розуміє якість цього мосту, хтось підтверджує, що все здано, можна їздити. Я думаю, що щоб зробити справедливе рішення, я думаю так, що мост зараз, те, що я бачу, ми по ньому їхали, мост зроблено, строки, але якість мосту ми не можемо зараз підтвердити. Якщо можна, пан мер передасть мені особисто матеріали, я тоді звернусь до спеціальної комісії, і хай комісія приїжджає і приймає. Для мене це, по-перше, я в шоці, чому до цього ця комісія нічого не зробила, чому немає дійсно серйозних висновків. А тому я розберусь, я побачу якість, чи там хтось заховав якісь недоліки, чи не заховали, зараз придираються до мера. Може бути і так, і по-іншому. Ми живемо в Україні, ну, така ситуація в країні. Тому давай, дайте мені, будь ласка, деякий час на справедливе рішення. А всіх вітаю з днем міста. На справедливе і об'єктивне. Тільки. Лично вам. У вас на справедливе. Особисто я. Договорились. Домовились. Домовились. Спасибо. Вибачте. Приводу парі. Парі продовжує. Парі продовжує. Дякую. Буде тривати? Я висновки комісії хочу отримати. Ну як я, дивіться, ну там же люди їздять, тобто місто відкрито. Але а якщо там дійсно є якісь помилки, хтось там провалиться, я не знаю. Не хочу зараз ні на кого наговарювати, це правда. Я хочу побачити. Хто буде відповідати, якщо актів немає, буде відповідати? Дивіться, я вас дуже прошу. Давайте не переходити далі в діалог з приводу. Якщо можна, уважаємі колеги, нам наче треба двигатися по маршруту. Дякую. Большое спасибо. Пари продолжается. Единственное замечание.